Пам'ять – батьківщина душі, наше з вами коріння. Це насамперед видатні особистості, що залишили слід на своїй рідній землі. Гадяч для Лесі Українки – благословенний край через кровні й духовні зв'язки з матір'ю Оленою Пчілкою, дядьком Михайлом Драгомановим. Якою вона була, уроджена Лариса Косач, легендарна Леся Українка? Про що мріяла, на що сподівалася? По її поезії, по її творах ми бачимо, що це не від цього світу людина. І я кожного разу мене вражає її сила духу, її мужність і те, як вона сприймала свою долю, своє життя.